Центр масової вакцинації в універмазі Київ у Сумах відкрили минулої суботи. Він працює щодня з 9 до 13 без вихідних. Щеплять американською вакциною Moderna. Бажаючих захистити себе від COVID-19 чимало. Посовітували цю Moderna, сказали, що добра вакцина, от і прийшла. Прийде осінь, почнуться знову проблеми, дай Бог, щоб ніхто не хворів. Я не хворіла. Ну, а зараз уже ж підходить такий час, що треба. Вирішила вакцинуватись, тому що у мене маленька дитина, по-перше, я не хочу ризикувати, по-друге, в зв'язку з новими штамами вірусу і взагалі загрозою вірусу вирішила не ризикувати. Вакцина Moderna, якою щеплять сумчан, зареєстрована у ЄС, тож, маючи сертифікат про щеплення, можна їхати за кордон. Так пара Богдан та Владислава, плануючи відпочинок, вирішили завчасно потурбуватись про власне здоров'я. Потрібно розуміти насамперед цю серйозну ситуацію на даний період часу. У мене були батьки там за і проти, але я розумію, що в скорому часі треба робити буде вакцини, тому саме для себе зробила такий вибір. Вакцинація на Сумщині проходить інтенсивно. На сьогодні по всій області щепили понад 80 тисяч осіб, більшу половину з них – двома дозами. У нас по області працює 140 пунктів щеплень, працює 24 виїзні мобільні бригади. В кожному районному центрі відкритий центр вакцинації. Якщо ви вирішили вакцинуватись проти коронавірусу, маєте взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код. Протипоказання для отримання щеплень – тяжкі алергічні реакції, такі як анафілактичний шок. Мати декларацію із сімейним лікарем – не обов'язково. Новини СТС. Це русло річки Сумка поруч зі сквером Дружба. Вже кілька років замість гарного краєвиду на водойму тут зелені хащі та замулене дно. Спеціалісти відзначають кілька проблем, які негативно впливають на річку. Однією з причин виникнення цієї проблеми – це розпахування берегів, ведення господарської діяльності на берегах річки Сумка. Це і відсутність зливової каналізації в місті Суми. Аби обговорити вирішення проблеми, науковці зібрались на екологічній студії. Де показали вже наявні напрацювання з цього питання. Торкнулись проблеми і Косівщинського водосховища, яке споруджене на річці. Туди скидають неочищені зворотні води, які потім потрапляють у Сумку. Там нічого не в порядку. Системи очистки стічних стоків в селі Сад її немає. На наше замовлення Держпродспоживслужба робила в минулому році дослідження. Наявність лактозопозитивних бактерій, там, кишкових паличок, свідчить про прямі фекальні стоки в річку Ільма. Відповідно, потрапляє в Косівщинське водосховище і, зрозуміло, в річку Сумка, річку Псел. Минулого року Департамент інфраструктури Сумської міської ради розробив проєктно-кошторисну документацію на очищення річки Сумка від забруднень. Проте, на думку фахівців, це допоможе лише на короткий термін. Проєкт передбачає загнати техніку на цю ділянку, вигребти накопичені наноси і все. Але жодна причина, яка доводить цю ділянку до такого стану, не ліквідується. До того ж, кошти, виділені на облаштування річки Сумка між Воскресенським та Шевченківським мостами, Департамент інфраструктури міста Суми перерозподілив на інші потреби. Тож очищення відбудеться мінімум у 2022 році. Та перші кроки до розв'язання проблеми все ж зроблені. Маленькими кроками в цьому напрямку рухаємося. В цьому році виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації по будівництву очисних споруд села Сад, який привносить свій вклад в забруднення через річ. І розробка проєктно-кошторисної документації по каналізуванню частини села Косівщини. У результаті зустрічі учасники студії вирішили і далі працювати над покращенням стану басейну річки Сумка. Обіцяють, що за 5 років розроблять повноцінний план з очищення водойми, а також почнуть впроваджувати його у життя. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Новини СТС. Борги споживачів Сумщини за доставку природного газу сягнули 17 мільйонів гривень. У зв'язку з цим боржникам направили 32 тисячі досудових повідомлень. У зв'язку з масовою несплатою споживачів за доставку природного газу, товариство вимушене звернутися до суду з заявою про видачу судового наказу про примусове стягнення плати за доставку природного газу. Для того, щоб забезпечити сплату заборгованості, державний виконавець має право накладати арешти на кошти боржника на рахунках у банківських установах, а також на рухоме та нерухоме майно.
У разі наявності на таких рахунках коштів здійснюється їх примусове списання, а у разі отримання боржником доходу, встановлення доходу, то звертається безпосередньо стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника. Завдяки змінам у законодавстві України списання коштів з боржників пришвидшилось. Тож спеціалісти радять не накопичувати заборгованості та регулярно перевіряти, чи не занесли вас до єдиного державного реєстру боржників. Добровільна сплата заборгованості позбавить громадян додаткового фінансового тягаря, такого як стягнення виконавчого збору в розмірі 10% від суми заборгованості та витрат виконавчого провадження. В АТ «Сумигаз» зазначають, що кошти за розподіл та транспортування газу завжди сплачували споживачами і були включені у вартість кубометру газу. Втім, минулого року після реформування ринку газу в Україні цю плату внесли в окрему квитанцію. Тож навіть якщо клієнт приєднаний до мережі та тимчасово не користується газовими приладами, він все одно має сплачувати за послугу. Адже компанія постійно підтримує відповідний тиск, щоб у будь-який момент клієнт міг увімкнути газ. Наголошую, що такий платіж є обов'язковим на рівні з оплатою інших комунальних послуг. Кошти, сплачені споживачами за транспортування газу, використовують для утримання газових мереж та обладнання на них, їх модернізацію, виконання капітальних реконструкцій та поточних ремонтів. Новини СТС. Сумські спортсменки перемогли на чемпіонаті серед юніорок до 18 років, який відбувся у Хорватії. Віталіна займається хокеєм на траві вже 7 років. У цей спорт вона потрапила випадково. Прийшов тренер в школу і, виходить, позвав на секцію. Я вирішила спробувати, думала, що це все не затягнеться, а затягнулося аж на 7 років. Говорить, на чемпіонаті конкурентів було багато і всі суперники були достойними. Однак деяких обіграти було складніше. З Литвою. Вона достатньо такий хороший і складний суперник. Вот. Ми виграли, виходить, з рахунком 1-0. Вот. Ще було складно грати з Хорватією. Ще одна чемпіонка із захопленням ділиться враженнями. Результатом вона задоволена. Однак змаганням передувала важка підготовка. Готувалися дуже важко, можна сказати. Перед нашими змаганнями були багато зборів. Два тренування в день, зранку та ввечері. І потім вже віддихали. Амбіції дівчини перемогою на чемпіонаті Європи не обмежуються. Плани на майбутньому – стати гравчиною та отримати кращого голкіпера світу. Тепер дівчата будуть готуватися до наступного чемпіонату в іншій віковій категорії. В слідуючому році буде збірна до 21 року. До 21 року, і ми вже почнемо готуватися заздалегідь до цього. От, і будемо, ну, це як старт був, і будемо готуватися до наступних змагань. Із перемогою спортсменок та їхню тренерку привітали представники Сумської облдержадміністрації. Мені дуже приємно сьогодні вітати наших спортсменів, наших талановитих, таких дівчат яскравих, які сьогодні виборюють і відстоюють ім'я нашої Сумщини на теренах не тільки національних України, а й Європи, на міжнародних змаганнях. Підтримувати спорт на обласному рівні важливо, певні в управлінні. Це здоров'я наших дітей, а наші діти, як ми знаємо, це наше все, це наше майбутнє. І саме цей вид спорту у нас пріоритетний в області, тому що він займає постійно перші місця і завдяки саме цьому виду спорту наша область підтягується. Новини СТС. Представники аграрної партії та радикальної партії Олега Ляшка заявили, що у Сумській області у 2020 році сфальсифікували вибори до обласної ради. На їх думку, голоси підтасували. І вони вирішили розібратися у цьому питанні. У кожному протоколі в цілому процент явки по області завищений на 2,5%.
завишений іскусственно. Під час перевірки вони виявили, що у виборах проголосувало всього 30% населення Сумської області, а в протоколах вказані значно більші цифри. Якщо ми це беремо, це значить всі загалом всю суму 856, мінусуємо, значить, особи, значить, які прийняли участь, то отримуємо 36803. Вдумайтесь, 36803 зайвих голосів. За їх підрахунками, лише на одній із шести дільниць майже 3000 голосів у протоколі зайві. Загальна цифра значно більша. Через такі махінації для політичних партій підняли прохідний бар'єр, і деякі з них не пройшли до складу обласної ради. Низька явка була на виборах, просто брались і вкидували за якісь людей. І цим було піднятий поріг входу в міську раду. І, на жаль, все робилось для того, щоб партія «За майбутнє» не хватило 87 голосів. Партійці заявили, якби вибори були прозорими і підрахувались лише реальні голоси, до обласної ради пройшло б не 5, а 7 політичних партій. До Сумської обласної ради потрапила б аграрна партія, яка набрала більш ніж 13,5 тисяч голосів, і радикальна партія, яка набрала майже 13 тисяч. Зараз відомо лише про ситуацію із виборами до облради. Що відбувалося у районах ОТГ та інших дільничних комісіях, представники партії сказати не можуть. Однак припускають, що фальсифікації були і там. Ми просто не отримали свого члена ТВК обласної від радикальної партії. Ну так ситуація склалась. І ми не могли цей процес контролювати в ТВК. Якби, звісно, ми були, то такого б, звісно, не відбулося. Із цим переконанням згодні ще дві партії – політична партія «За майбутнє» та соціал-демократична партія. Це зневажання інтересами виборців, це нехтування інтересами виборців, це фактично оця безкарність, яка породжує ті дії, які якраз йдуть проти інтересів сумської громади. Представники аграрної партії та радикальної партії Олега Ляшка разом із іншими політичними силами звернулися до прокуратури, поліції та ЦВК, щоб ті на підставі зібраних доказів розслідували фальсифікації на виборах. Хочеться, щоб все-таки було проведено об'єктивне розслідування і все-таки, щоб винні були наказані і в дальнішому, щоб у нас були все-таки чесні вибори. Партії не вимагають змінити склад ради та переобрати депутатів. Вони хочуть, аби подальші вибори проводили чесно і без фальсифікації. Мої пропозиції – прийняти спільний документ та підписати кожна партія за об'єднання про підготовку та проведення виборів під девізом «Чесні вибори». Всеукраїнська олімпіада «Фінансовий геній 2021», організована Приватбанком спільно з «Мастеркард», дає можливість дітям прокачати свої знання з фінансової грамотності за допомогою завдань, побудованих на життєвих засадах, які обов'язково стануть в нагоді в майбутньому. Проходила олімпіада у 4 етапи – 3 відбіркові з онлайн-тестуваннями, а потім фінал, де учасники також пройшли тестування, після чого презентували спеціальні проєкти, які, на їхню думку, допоможуть підвищити рівень фінансової грамотності в Україні. Загальний призовий фонд олімпіади, за який змагалися учасники, склав 123 тисячі гривень. І цього року темою, яку ми запропонували фіналістам, стала тема фінансової грамотності та питання, яким чином, як вирішити проблему низького рівня фінансової грамотності серед дітей та молоді України та дорослого населення. Ми дуже вражені і вважаємо, що з таким майбутнім, з таким бажанням молоді та дітей України змінювати себе, змінювати оточення і змінювати нашу країну найкраще, ми дійсно здобудемо успіху. Цьогоріч на олімпіаду зареєструвалася рекордна кількість учасників – понад 66 тисяч дітей у трьох вікових групах. Із кожної групи обирали по 20 фіналістів, а потім вже переможців. Серед них і мешканець Сумщини Владислав Логвиненко. Він, до речі, до олімпіади долучається вже вдруге. За перемогу у категорії «Старт» Приватбанк подарував хлопцеві сертифікат на 15 тисяч гривень, які за правилами олімпіади юнак може витратити на навчання або розвиток. Плат саме визначається, куди інвестувати свої призові. Перемагав у минулому році, я посів друге місце та виграв 10 тисяч гривень, а в цьому році я підготувався краще та посів перше місце і виграв 15 тисяч гривень. Загалом у мене тепер є 25 тисяч гривень на навчання, я планую їх витратити у наступному році. У мене є такі варіанти – або курси для програмування, або курси для підготовки до вступу у вищий навчальний заклад.
Рідні щиро радіють перемозі хлопця. Батько говорить, що принципи фінансової грамотності син засвоїв у бізнес-школі «Юніорбанку». І як результат плідного навчання – цьогорічна перемога. На сайті «Приватбанку» є бізнес-школа, де діти проходять тестові завдання з основи економіки, дивляться всілякі відеоролики для покращення своїх знань. Хочу висловити величезну подяку організаторам. Завдяки цьому конкурсу велика кількість дітей з усіх куточків України, діти різного віку, мали змогу отримати або покращити свої знання з основи економіки, які дуже важливі в сучасному світі. Мама зазначає, що такі знання просто необхідні у щоденному житті, адже фінансової грамотності у школі та університетах не навчають. Це просто супер. Супер, що з такого раннього віку діти розуміють, для чого вони працюють своїми мізками і що вони за це отримають. Хочу сказати вдячність затійникам такого конкурсу. І наш син чекає з нетерпінням конкурсу в наступному році, щоб спробувати свої сили, вже змагатися вже в старшій віковій групі і поборотися за приз. Школа фінансової грамотності «Юніорбанк» функціонує вже понад 10 років. Займатися у ній мають змогу всі охочі школярі, адже заняття проходять в онлайн-режимі. Юніори дізнаються, що таке інфляція, як управляти власним бюджетом, як побудована банківська система і навіть про те, як почати свій власний бізнес. Щоб долучитися до навчання, вам просто потрібно натиснути кнопку «Вперед до навчання» на сайті «Юніорбанку».